У селі Верхня Визниця дороги не ремонтували уже кілька років поспіль. Проводили хіба що ямковий ремонт, та й його вистачало ненадовго. Зараз розпочали їх з центральної вулиці Миру. Загальна вартість проекту складає майже 1 300 000 гривень. 90% виділив Державний фонд регіонального розвитку, 10% із коштів – це фінансування з місцевого бюджету. Згідно з проектом, передбачалося повне відновлення асфальтобетонного покриття. Довжина ділянки – 968 метрів. Ремонт таки зробили. Однак, окрім цієї частини дороги, залишилося ще чимало ділянок, де ремонт просто необхідний. Ось такі ями ледь не на кожному кроці. Ремонт дороги у селі Верхня Визниця уже розпочали. Та чи доведуть його до кінця, поки невідомо. Місцеві жителі все ж побоюються, що роботи виконали неякісно. І з приходом зими асфальт почне руйнуватися. Скаржаться ще й на те, що через жахливий стан доріг власні транспортні засоби доводиться ремонтувати чи не кожного місяця. Його дуже погані дороги. Ходову частину не встигаємо міняти. То шарові, то наконечники, то амортизатори, колеса, диски, все гнеться. Коротше, дороги, одним словом, ужасно. Чоловік зізнається, ремонт авто обходиться йому недешево. Ремонт машини $200. За місяць уходить, півтора максимум. Кожний місяць півтора міняємо ходову частину, повністю передньої ходової частини машини. Варто сподіватися, що ремонт таки зроблять і на іншій частині дороги. Адже через жахливий стан дорожнього покриття водії часто втрачають багато зайвого часу і нерідко чимало коштів.